Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор», а зараз хочу представити вашій увазі шліфувальну машину від компанії «Ято», моделі 82-340. Поставляється вона ось у такій картонній коробці, і давайте переглянемо, що знаходиться всередині. Компанія «Електромотор». Ось, давайте переглянемо. І ще, якщо два слова про саму компанію «Ято». Лише нещодавно вона зайшла на наш ринок, декілька років. Ось, але чудово себе зарекомендувала. 24 місяці на всю лінійку. І ось, дивіться, що знаходимо ми усередині. Ручку, наплічний пояс, 5 змінних шліф лінт. Ага, тут різна зернистість. Як я бачу, якщо ви тут бачите 240, то також далі, відповідно, є, я вже бачу відсотку. Додаткові щітки при потребі на заміну. Власне, пилезбірник. Шланг, який підмикається до самої шліфмашини. І шліфмашина. Власне, ми розпакували нашу шліфмашину. Ось вона, власне, зараз у нас у руках. І коротко, що, власне, себе вона представляє, як, власне, як інші шліфмашини. На самому, ззаді, на робочому, на захисті, скажімо так, є регулювання, яке більш нижче або вище опускає сам саме волосся, яке називати, ну, що, мабуть, що захищає викиди пилу під час шліфування. Є можливість підключення до, як до пилосмоку, так і під час розпаковування ви бачили, що є окремо шланг із мішком для того, щоб можна було збирати пил. Ключик відразу розташований на рукоятці. Ось, для зміни шинового полотна. І зверніть увагу, є регулювання оборотів, воно сягає від 1500 до 2300 у хвилину. Максимум, що можна використовувати, це 225 круг, 225 мм. Зернистість ви, відповідно, собі під свій вид робіт будете підбирати власноруч. І давайте ж увімкнемо нашу шліфмашину. Давайте увімкнемо нашу шліфмашинку. Є, як правило, захист від ненадмірного пуску. Ну, обертів більше вистачає. Ну, ще, що я хочу взагалі відмітити про саме «Ято», просто коли ми розпаковуємо упаковочку, немає специфічного такого неприємного запаху пластмаси. Тут невеликі є, ну, не як цих незрозумілих китайських. В даному випадку наша шліфмашина робиться у Вроцлаві, у Польщі. Із питань покупки звертайтеся в нашу компанію «Електромотор». Мене звати Сергій. Завжди надам інформацію, можливо, ту, яку ми не вказали у нашому огляді, обов'язково допоможу і, відповідно, надам знижку.